Глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитеся програму Громадський контроль. Сьогодні на часі надзвичайно актуальна тема це збереження історичної спадщини нашого краю. Саме про це ми спілкуємося сьогодні із депутаткою Закарпатської обласної ради, очільницею профільної комісії Наталею Шетелею. Вітаю! Доброго дня, власне, почнемо з того, яку спадщину маємо історичну, духовну, які маємо пам'ятки архітектури, які потрібно зберігати для наших нащадків в Закарпатті. Ну, перш за все би хотіла розказатися про наші пам'ятки Закарпаття. Взагалі Закарпаття це область, де переплилися і традиції, самобутність українців, угорців, словаків, німців. І наш край приваблює співвітчизників із інших областей України та з за кордону своїми унікальними історичними культурною спадщиною. У нас на Закарпатті діє програма охорони культурної спадщини Закарпатської області на 2021 23 роки, яка була затверджена рішенням сесії 1 жовтня 2020 року. І орієнтовний обсяг фінансування програми десь трошки більше як 2 мільйони. Взагалі Закарпатська область має 1837 пам'яток культурної спадщини, які взяті під охорону держави і, звичайно, потребують збереження. 506 з них це є пам'ятки археології, 524 це є пам'ятки історії. 93 це є пам'ятки монументального мистецтва. 489 це є пам'ятки архітектури і містобудування. 41 пам'ятка це є садово ландшафтне мистецтво. 171 пам'ятка це ландшафтні пам'ятки. 9 пам'яток архітектури культури і техніки. І в тому числі 177 це є пам'ятки національного значення, серед яких і наші середньовічні замки та пам'ятки сакральної архітектури. 23 травня 18 року до Державного реєстру нерухомих пам'яток України від Закарпаття занесено ще 39 пам'яток сакральної архітектури. От можемо зробити з вами висновок, що цих коштів, які передбачені на програму, замало. Діючі наші замки, це є Ужгородський, Мукачівський Паланок, Чинадівський ну вони відносно збереглися. А якщо будемо говорити про Невицький, Середнянський, Квасівський, Виноградівський, Королівський, Хуський, ці замки перебувають в незадовільному стані, і вони, звичайно, на межі знищення. Ми реально розуміємо, яка велика відповідальність покладена на громаду Закарпаття, але потрібно зберегти це багатство і передати наступним поколінням. Багато наших краян побували в Паланку, який ще не так давно був на межі руйнації, а сьогодні це гордість області. Навколо інших замків ми проводимо волонтерський рух, пізнавально-виховні заходи з молоддю, інвестиційні виставки ярмарки. Але ми розуміємо, що без державної підтримки ці унікальні пам'ятки підуть в небуття. І тому ми пораділи, коли Закарпатською обласною державною адміністрацією було подано на конкурс у рамках програми Велика реставрація, великі окремі проекти. А в чому унікальність цих об'єктів? Зокрема, перша пам'ятка це є пам'ятка архітектури національного значення. Це є Ужгородський замок, фортеця. Це пам'ятка, яка є сьогодні будівлею обласного краєзнавчого музею імені Теодара Легоцького. Цей замок є свідком історичних подій, які відбувалися на теренах Закарпаття. А сьогодні це є об'єкт культурної спадщини, який є візитівкою Ужгорода та й усієї Закарпатської області, що з року в рік вабить наших туристів з усього світу. І проведення невідкладних реставраційних робіт дасть можливість не тільки зберегти унікальні експонати замку, а які потребують специфічних умов та відповідного мікроклімату, але й дозволить задіяти приміщення будівлі, котрі наразі не використовуються. Ну в чому унікальність Ужгородського замку? Ужгородський замок належить до найцінніших військово-архітектурних пам'яток краю. За ним тягнеться тисячолітній шлейф нашої історії, має п'ять загострених бастіонів з оборонними стінами. Мармурове укріплення зведено у 13 столітті на місці Давньоруського Городища. Неодноразово замовок витримував облоги, руйнувався і відбудовувався. А в 1968 році була почата реставрація замку. У 1979 році з північного боку відреставрували міст, перекинутий через Рів, що частково зберігся навколо палацу, частина оборонних стенів і бастіонів, дахи і внутрішній дворик замку. Сьогодні в приміщенні замку розмістився краєзнавчий музей з унікальними експонатами і раритетами, а поруч скансен Закарпатський музей народної архітектури і побуту під відкритим небом. Другий проект стосується будівлі синагоги. Це є пам'ятка архітектури місцевого значення. Ну, а нині, звичайно, це будівля Закарпатської обласної філармонії, що є культурним, історичним та архітектурним надбанням Закарпаття, та ще є і головною сценою з акустикою, аналогів якої в області не існує. Будівля вже тривалий час знаходиться в аварійному стані і потребує термінової реставрації. Ну в чому унікальність філармонії? Синагога була зведена. На прохання єврейської громади Закарпаття за проектом архітекторів Ференса Саблча та Дюли Папа коштом багатих єврейських меценатів ще у 1904 році. У ті роки Ужгород належав до складу Австро-Угорської імперії з рожевого мармуру, облицьована червоними керамічними плитками та декоративною цеглою, і ефектно вона відрізнялася від архітектури міста. На центральному балконі фасаду філармонії було встановлено зображення зірки Давида. Будівля увінчена символами, скрижали із заповіту. Та правда, в роки Другої світової війни синагога зазнала руйнації, і пізніше, у 40-роки ві ХХ століття, її відреставрували. При радянській владі після закінчення Другої світової війни хоральна синагога вже не використовувалася як єврейська божниця, а з 1947 року її приміщення було обладнано Міністерством культури як філармонія. Було перекрито зірку Давида, повністю змінили дах будівлі, зокрема, прозорий мозаїчний купол, через який сонце освітлювало всю споруду, і закрили бляхою. Згідно з даними дослідників, у інтер'єрі синагоги була створена така аналогічна, така акустика, в якій не було аналогів в інших спорудах нашої області. Зокрема, тут встановили один з трьох з Один зокрема тут встановили орган з трьома клавіатурами, який вважається одним із найкращих в Україні. Його привезли наш орган із Прибалтики, перед тим відремонтувавши в Празі. Колишня синагога стала обласною філармонією Закарпаття. На сьогодні тут розмістився головний концертний зал міста, але на початку 21-го століття на фасаді виникли тріщини. Влітку 2011 року була виготовлена проєктно кошторисна документація на реєстраційні роботи. Однак тоді кошти так і не вдалося виділити. Третій проект це є наш Новицький замок, теж пам'ятка архітектури національного значення. Його унікальність полягає в тому, що після часткової руйнації, під час військових дій 1644 року, його вже ніколи не перебудовували. Завдяки цьому замок самозаконсервувався, можна так сказати, тобто зберіг свій автентичний вигляд. Пам'ятка має надзвичайно високу архітектурну цінність, якій не має аналогів на теренах України. Завершення невідкладних реставраційних робіт замку допоможе зобігти його руйнуванню та й збереже. От цю нашу архітектурну цінність, ну дійсно, який не немає аналогів, допоможе запобігти руйнуванню та сприятиме збільшенню кількості відвідувачів замку завдяки комплексу якісних та доступних туристичних послуг. Зокрема, очікується, що замок буде приймати щорічно не менше як 150 тисяч туристів та 50 тисяч іноземних туристів. Це для Закарпаття було б вкрай важливим. Ну і звичайно, унікальність Невицького замку полягає в тому, що ну він цінний тим, не перебудовувався він в інші епохи, і він залишився таким, як був, тобто в автентичному середньовічному вигляді. Тут цілий клондайк для археологів. Загалом консервація та реставрація державі коштуватиме досить дорого. За приблизними підрахунками, це біля 10 мільйонів євро. Це, це великі кошти. В Невіцькому замку знайдено багато артефактів: це і персні, це і монетки, це і черепки. Увесь цей скарб зараз знаходиться у фондах Закарпатського краєзнавчого музею. Ну але головна знахідка це унікальний водогін, якого не було ні в одному замку на території Закарпаття та й взагалі, напевно, з західної України загалом. Його відкрили на початку 2000-х років. Він унікальний тим, щоб у що у принципі його роботи використовувався природний тиск води. Сам цей механізм, як відомо з історії, було винайдено французьким вченим блезем Паскалем наприкінці 18 століття і названо законом сполучених посудин». Але цей закон працював і в Невицькому замку із 15 століття ще за три віки до того, як його описав Паскаль. Ну от така унікальність нашого Невицького замку. Ну і, звичайно, четвертий проект це є всім відомий карпатський маршрут дерев'яної архітектури. Це є збереження та популяризація автентичної культурної спадщини, що охоплює шість унікальних об'єктів дерев'яної, сакральної спадщини Закарпаття, взятих під охорону держави як пам'ятки національного значення. Це є церква Успіння Пресвятої Богородиці та Дзвіниця в селі Новоселиця Бергівського району. Наступна це є церква Святого Миколи в селі Середнє Водяне Тячівського району, церква святої Параскеви в селі Олександрівка Хуського району. Це є дзвіниця церкви Святого Миколи в селі Сокирницька Хуського району, церква Успіння Пресвятої Богородиці в селі Діловому Рахівського району. Цей проєкт є пілотним у частині масштабної реставрації шести об'єктів на території. Області, як збереження пам'яток культурної спадщини, так і переосмислення та наповнення змістом об'єктів сакральної архітектури як туристичних магнітів. Ну, і останній це стосується реставрації стінового живопису та іконостасу пам'ятки архітектури національного значення, це є наш кафедральний собор. Ну і перлинами пам'яток архітектури Закарпаття, є дерев'яні церкви. Переважно більшість пам'яток споруджено пам'яток дерев'яної архітектури споруджено без єдиного цвяха. Матеріали досліджень свідчать, що будівництво дерев'яних храмів у нашому краї досить поширене було ще у 12-18 столітті. До наших днів дійшли одні з найстаріших дерев'яних храмів. Це є село Водяне, це 1428 рік. Це село Холодне, 1470 рік. І, звичайно, справжньою гордістю Закарпатський є шатровий стиль храмів у селі Гусний. 1655 рік це є село Кострено, село Ужок, а також храми вивершеної дерев'яної готики в селах Сокерниця, Олександрівка, Нижнє селище, Данилово, Крайниково, які зберегли для насків найдальніший скарб від е, будування саме дерев'яних храмів. Е, у 2013 році. Е, на комітеті Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО номінацію Дерев'яні церкви Карпатського району України внесено було до списку Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Від Закарпаття до цього списку включено церкву святого Михайла в селі Ужок Ужокколоберезнянського тоді ще району та церкву Вознесіння Господнього в Ясеня Рахівського району. Ну і питання, яке на часі для закарпатців, Ну як так сталося, що наші об'єкти були відібрані до програми Велика реставрація серед сотні і так і не ввійшли. Однак, за результатом конкурсу до відібраних 109 проєктів вони не потрапили. Ці всі об'єкти, про які ми сьогодні говорили, оскільки запропоновані об'єкти належать до комунальної власності. Тобто жоден проєкт від Закарпаття не потрапив у велику реставрацію. На другому пленарному засіданні другої сесії депутати з ініціативи фракції Рідне Закарпаття прийняли рішення звернутися до уряду з проханням внести зміни до порядку відбору проєктів з реставрації, консервації ремонту на пам'ятках культурної спадщини, які будуть реалізовуватися у рамках програми Велика реставрація, передбачивши додаткове включення об'єктів історику культурної спадщини Закарпатської області. Саме які належать до комунальної власності. Ну а щодо коштів, скільки ж потрібно, щоб зберегти ці об'єкти? Ну щодо коштів, все залежить від кількості та обсягу робіт. Приміром, на Ужгородський замок у велике будівництво включено. Перекриття даху і опалення, і це в сумі понад 20 мільйонів гривень. Якщо говоримо про закарпатську обласну філармонію, то там весь обсяг внутрішніх і зовнішніх робіт. А це обійдеться десь близько 40 мільйонів. Стосовно Невицького замку, то там вже зроблено першу чергу реставрації. Ми вже бачимо, робимо фотографії, і туристи приїжджають, радіють відновленню даху на баштах. І зроблена консервація кількох стін за кошти державного бюджету та Європейського Союзу, це є грантовий проєкт. Ну, а тепер мова йде про другу чергу, а це консервація мурів, які сиплються. Ну і вона коштувати десь близько 10 мільйонів гривень. І витрати на старовинні дерев'яні церкви, це складе біля 3-4 мільйонів гривень на кожну. Пані Наталі, ну а які подальші дії в цьому напрямку, наскільки мені відомо, вже є реакція від Міністерства культури. Тож очікуємо рішення, і ми е, віримо в те, що внесуться зміни, і ці унікальні пам'ятки Закарпаття, про які сьогодні ми говорили, будуть відновлені і збережені для наших нащадків, для туристів, які приїжджають як із нашої України, так і за кордоном. Ми віримо і надіємося на те, що і наш президент президент Володимир Зеленський і наш уряд підтримає, і наші пам'ятки будуть збережені. Що ж, дякуємо за роз'яснення за таку змістовну розмову і цікаву. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивилися програму Громадський Контроль. Попереду ще багато цікавого.